наше домашнє музичне завдання «Берег моєї мрії». Команда, яка представляє центр художньої творчості для дітей, юнацтва і молоді з дуже цікавою назвою, яку оспівала дуже відома українська група «Танок на Майдані Конго». Хто вгадає, та не що. Дякуємо вам! Темою нашого домашнього завдання є «Берег моєї мрії». Наша команда готувалася до цього виступу більше, ніж півроку. І зараз ми готові розірвати цей зал! Так, стоп! Стоп, стоп. Можете вже більше не напрягатись. Як не напрягатись? Віталій, фінал, кіпер, ти що? Я щойно йшов за журі і вникнув з бабки такий листочок з результатами сьогоднішньої гри. Та ні, не може бути, так. Не може. Ось, дивись. Ну, перше місце. Ігрову. А, Ігрову. Ну там все понятно. Ну, Степан, я ж говорив, що спонсором однієї з команд буде «Карпат Нафтохім». Ні. Походу, Шмихалов до Насалика заходив. Але Шмихалова перевели. Перевезти то перевели, але в цільовий фонд соціально-економічного розвитку записати то щось треба було. Ну, понятно, добре. Не перший, нехай буде другий, кожен влаштований. Нормально. Даруємо! Після того, як не виступає Фламіно, всі прекрасно знають, яка найулюбленіша команда є дружини Ігора Степановича і молодшого сина. Ясно, хочемо. Понятно. Да. Ну, третє. Ми маємо бути третє. Третє? Та третю команду всі миром тягли. А як ви собі думали, перше на області, шості в калуші? Понятно, десятку. Як завжди. Завжди вони у нас виграють. Ну, четверте. Четверті! Та про що ти говориш, брате? На, читай. Прохання. Ну, прохання від народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти, колишнього директора ЗОШ номер 1 до Міністерства освіти, з розкладом звичайної екологічної ситуації, місті Талиші, з сумом земельних політ в районі вулиці Івана Франка, що може призвести до завалення будівлі ЗОШ номер 1 на адміністративну будівлю Калиської міської ради. Прошу. У сприянні по проходженню команди Петру Петьорку. Я все взагалі порадив. Ну, п'ятий теж є. П'ятий? Хто буде п'ятий? Ми будемо п'ятий. Хто буде п'ятий? Ми будемо п'ятий. Як ви будете п'ятий у наступному році? Цього року п'яте місце займе Гламур. Так, Гламур. Хто ж за Гламур їх порішав? За ними там стоїть серйозна організація. Ну все, серйозна організація, благодійна фундація «Кредіусна». Прохнули землю, прохнемо гламур. ЗОШ номер 6, сьогодні це моє рідне село. Ну все, виходить, ми з вами на Кіпр ще не летимо. У нас ще є один варіант, добратися своїми силами. Своїми силами не вийде. Але ми можемо взяти інші команди, які не прийшли. Так, тоді беремо ще й журі, давайте. Так, все вирішили. Беремо всі команди і журі. Слухайте мою команду. Всім роздати весла, а тому за окулярами йти два весла. А чого їм два роздати? А він приліпи розклади вирібає. Спортсмен, колишній фізрук, а тепер начальник. А чого начальник? А я скажу, він приліпи розклади вирібає. Так, повний перед, матроси, зайняти палубу! Так, матроси, пісню починай! А за віконцем вже весна, вже весна, вже весна. Як весна знов прийшла, хтось цей путівок порішав. А хтось в фіналі провтикав і гребе у будинцям. Земля, капітан, земля! Де земля? Так ось в журі сидить, такий загорілий, що на Заміраті повернувся. Чорненький. Так, чорненький. Як земелька наша рідна. Земля,
капітан, земля! Де земля? На бані, під височанкою. На баню раджу не пхатися, там зайнято. А може оттуди, де? Три пальці землі торчить. Три пальці? Де три пальці? Ну ось, землі тягнуть. Бачу, що Свобода і там свого начальника втулили. Капітан, ми збилися з курсу. Чого ти взяв? Вон бачите, гори видніються. Походу на рушнятів прем. Звертай направо! Це вже не наш вибухтій округ. Ой, як гарно! Як гарно! Чу, гарно, капітан! Як гарно, то гроші відмивають. Яким чином? От бач, як собензол вивозять, це вже останній. Злочевського зняли, тому і останній. А за віконцем ще весна, ще весна, ще весна. Як собензолу вже нема, вже нема, вже нема. І може хтось вас і не знав, і не знав, і не знав. Що то Злочевський порішав. Порішав. Капітан, капітан, а коли ми вже їсти будемо? А давайте покличемо Кока. Кока! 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 Кок, а коли це ми їсти будемо? Я не знаю, не знаю. Я сам другий місяць пощу. Так, тоді кличте Турчина. Нехай нас оформить в лікарню. Та хоч на один день, там і поїмо. Там і відпочинемо. Віталій, а ми хіба хворі? А там що хіба хворі лежать, я скажу. Там і поїмо, там і відпочинемо. А давайте рибу! А дивіться, яка там рибка в коротенькій стільниці. Та перестаньте! Така рибка і на таких чільників, як ви, не клює. Їм треба кожурі підкормити. А давайте мого земляка візьмемо. Він такий стрункий, загорілий. Чи може того, що нас у лікарні нагодував? Так то на прикор! На прикор? Ну тоді все ясно, берем того в окулярик, найсуше весло йде сюди. Але ви йому нічого не кажіть. Капітан! Я тут бутилку з води виловив. Ну то давай її розіп'є. Та як розіп'є? Тут якийсь лист походу. Тьфу ти! Знов протест! А давай почитаємо! Протестне рішення сесії Калуської міської ради від 29.03.2012 номер 1191 про несільськогосподарське призначення ЗОВ відродження. А чо цей протест тут плаває? Та як завжди, депутати знову відхилили. Капітан, капітан! Там шлюпку з людьми до корабля прибило. Запитайся, звідки вони? Голубці! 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 Галицькі! Ротинські! Рожнятівські! Галицькі! Ротинські! Галицькі! Восток! Сірешка! На голові! Капітан! Ми нарвалися на риф! Та то не риф! То ще ті труби, що Яковина під час повені не поголовлював. Я собі нічого не думаю. Одним світовим банком живе. Так, я не зрозумів. Чому нас корабель зупинився? Капітан, капітан, нам набридло гребсти. І взагалі, ми втомились. А може, ну його, цей кіпер? Ай, справді. Навіщо нам кудись їхати? Адже Калуш – це наше рідне місто. Тут прийшло наше дитинство. Тут проходить наше юнацтво. Тут все таке рідне до бою. Тут багато добрих людей. Тут ми вперше знайшли своє кохання. Важко! Нам не важко ходити вулицями Калуші. Це все дуже приємно. Сьогодні ми востаннє виступаємо на цій сцені. І хочемо, щоб ви нас запам'ятали юними, безтурботними, завжди усміхненими хлопчиками і дівчатками. Ми йдемо. Йдемо, йдемо, сподіваємося, що на наше місце прийдуть молоді, достойні команди.
сьогодні грала команда «Тати Шоу». Наступна команда КВН, яка представляє 10-ту школу. Команда КВН «Десятку». Секрети, як стати найкращим капітаном. Вась, ти ми пожартували. Я теж пожартував. Один вільний столик. О, Люба, дивись! Залишився один вільний столик. Там дай на то! А саме так проходять весілля на березі наших мрій. Уявіть собі, весілля гравців американський футбол. Останній найважчий екзамен німця. Так, Сурець, щоб здати цей екзамен, тобі треба головою розбити цю дошку. Ти зрозумів? Все, поїхали. Давай. Якщо на березі мрії гопніки, то вони хороші. А в нас мініатюра «Гопнік-романтік». Ей, мала, йди сюди. А ну давай, падай, падай, копай. Купаєсь? Копай. Жец. Швидше копай. Глибше. Копай. О, колечко! Ей, вийдеш за мене, так? Так? На березі мрії можна зустріти різних людей. Отже, бабуся з дуже великим життєвим досвідом.
мініатюра. Хлопчик, у якого немає великого пальця. Саша, як життя? Класно, класно, класно! А тепер хлопчик без великого пальця грається з дітками в дворі. Чай-чай, наїтай, тісною ігру, а таку не скажу, чай-чай, наїтай. На березі наших мрій чомусь дуже прискіпливе дає. Отож, випадок з Василем Вірастюком. Так, стоп, стоп. Інспектор зверніть ваші документи. П'єте, курите, вживали щось? Та ні, спортсмен. Спортсмен ходив в трубку, дихнеш. Дихне. Ще! Сильніш! Що, Петр, колеса викачав? Ти дрожі, що? А зараз схожа ситуація з Ігорем Степановичем. Доброго дня, сержант Тьовочка. Я не розумію, ви смієтесь того, що я сержант? То ні. А ну давайте, виходьте з машини. Що? Ти кому це кажеш? А ну подивись на мене. Не пізнаєш? Ні. Не знаєш хто? Ні. Дзвонь по мене час. Давай, давай, дзвони. Алло, виконавчий? Тут така ситуація, вона... Алло, алло. Кинув трубку? Ну що, кинув тебе дві на конеш? Давай виходь, виходь з машини, виходь! Ігор Степанович, вибачте, Ігор Степанович! У мене це... Телефон розрядився. Чулочка, ти кого зупиняєш? Чулочка! Давайте переглянемо всім відому рекламу. Це програма з тайтом «Брати плям нема». І ось ще одна. Варте. Тайком брати плямнувати. Де вас тут поміряти? І на кінець, на березі нашої мрії, людина, яка абсолютно не вміє дарувати подарунки. Так, Мішка, дайте з ним дорожим, вже щастя, здоров'я, всього цього найкращого. Ви знаєте, кажуть, що є берегом нашої мрії. І нам все одно, що з вами з океану, у нас сілка. Наступна команда, команда, яка представляє одну зі шкіл міста Калуша. Я там, звісно, не був, не вчився, але команда ніколи не зупиняється, судячи з її назви. Я запрошую на цю сцену, на домашнє музичне завдання, там якого берег моєї мрії, команду другої школи. Добрий старт! Нова школа!
не зупиниш світ, не зупиниш серце, дон за мій, дон за команда, ми вітаємо вас, не зупиниш нас, дон за мій, дон за команда, не зупиниш нас, ти цей космос, підтримали товариші як фосфор, ми пустили сьогодні загадку, ми повсюди, ми вже не варто, право говорить річ то бум, цікаві не забу, бум, бум, let's go. Коктейлі, векстарі, фали, нон-стоп. Приступаємо в кавелі, ми знаємо все, як гіп-хоп. Транспорт, руки вгору, ми дамо сьогодні вору. Наперед за нами, перші програми в нашу ліпограми. Не зупиниш світ, не зупиниш зараз. Нон-стоп, ні, нон-стоп, команда. Руки вгору, піднімає, ми розпочинає. Нон-стоп, ні, нон-стоп, команда. Завоювати Донстап! І домашнє музичне завдання – берег моєї мрії. А наша мрія – Калуш, європейське місто. Дивимось! Михайло Васильович, ми за вами. Зі мною? Так, звісно, хочемо вас запросити в Калуш, на КВН. Мене? Так, вас, хоч берусочок. Я не можу, в мене вибори на нос. Люди самі дорослі, самі проголосують. Ага, вони проголосують. Потім цілу ніч за них переголосовують. От губа! А в українську абетку внесли ще одну букву «Г». Просто, щоб описати ситуацію в Україні, більшості букв вже не вистачає. А тим часом криза докотилась в кожну українську сім'ю. Синочок, ти сміття виніс? Так. Тепер нам хана. Донечко, тобі сьогодні 13 минає, а грошей на свічки нам не вистачає. Тому один, два, три. А зараз реклама. Міністерство освіти України перетворило колонію 99 Янукович у ліцей юних політиків. Ліцей запрошує молодь на навчання. Мене! На 11 років! Ну за що? За що? Доведено, що якщо писати шпаргалки на гривнях, то спроба вчителя забрати шпаргалку в учня – це корупція. Школа, а особливо, якщо це школа мажорів. Так, діти, записуємо домашнє завдання. Запам'ятай! Я сказала, записуйте домашнє завдання. Ми запам'ятай! Записуйте домашнє завдання. Чекай. Кажи. Завдання.
припаркуй. Ти як з вчителем говориш? Добре, добре, припаркуй те. А ніщо так не пробуджує зранку, як Галина Васильівна на дверях інженерного корпусу. А у нас екскурсія містом. Доброго дня. Подивіться, будь ласка, наліво, тут у нас роддом. Подивіться направо, тут у нас цвинтар. От так і живемо. Ритуально, а зато актуально. Через Калузьку центральну районну лікарню калузькі ритуальні магазини втратили прибуток і перейменувалися в магазини все для немовлят. Батько, я заробив 12,5 тисяч. Та це ж добре! Та що тут доброго, Оля захоче? А наш спонсор – презервативи-перебивачка. Презервативи-перебивачка, перебий свою долю. А у військоматі просто необхідний відбір. У тебе плоскостопія. Ти придатний, Юлечка. У тебе плоскогруддя. Ти теж відбувається. На хвилинку відключіть мозок. Уявіть, вертикальна змія. У дівчинки з сильним серцем дуже дергається ліва грудь. У нас, як дівчата, вчаться цілуватися на помідорах. Давай, цілуй мене. Поцілуй. Ти напасний, шалунішка. Зараз реклама. Калузька фірма по встановленню пластикових вікон і натяжних стель працює під загрозливим гаслом. Вставляємо і натягуємо. А ви хоч вас купували фарбу? Дивимось. Доброго дня. Дайте мені, будь ласка, тої синьої фарби. Добрий, так. Тої синьої, так. Тої синьої. Ось, будь ласка. Власна фарба. І той червоний. А червоний? А, мені? І то золото! Золото! Ось мені золото! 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 І ти говорящий пензликів! О, вже говорящий! Ось мені! Ви взагалі тут провітрюєте? Ні! Пензлики кажуть їм холодно! Та Аня зайшла до кімнати жаху. Такого жаху кімната давно вже не бачила. Алло, алло, це що таке? А ну забрали, це не стоя кавен. Вихисти собачі притула. Якщо вам не вистачить коштів подорожуючим містом, ви обов'язково відвідаєте банк. У зв'язку із введенням безкоштовної медицини працівники моргу Калузької центральної районної лікарні змушені працювати робочі години поруч у харчоблоці в м'ясному цеху. А з 1 вересня в усіх музичних школах Калуша хочуть запровадити безкоштовне навчання на трибіті і цимбалах. І в нас учень іде в музичну школу. Слава Ісусу Христу! Я ще прийти тебе бачу. І ось
Степанович, а чому тільки три більта? А можна ще й дрибу безкоштовно? Ми хотіли би сказати... це хто? Юлія Володимирівна? Ні, Наталя Йосипівна, керуюча! Керуюча чим? Керуюча всім! А що вона робить? Земельку несе, не бачиш? Куди? На берег своєї мрії! А взагалі ми любимо Калуш. Саме наше місто найкраще. І тільки спільними зусиллями можна досягти таких успіхів. І можна брати приклад з нашої влади. У Табачук – щирості, у Вайди – точності, у Нижника – скакалку! Яку скакалку? Та сестрі віддам. У Романко – відповідальності, у Насалика – трактор! Який трактор? Ну і ж сказав синові, не будеш вчитися, будеш трактористом. Значить, трактор у нього є. Магніт в студії. І цього хлопчика. Не зупиниш світ, не зупиниш все до завжди. Зупиняйся, порухує рід. Швидше, швидше, куди ця світ. Коли здається, не на червого рід. А не зупиниш світ. І наша мрія. Ну і наступною на цю сцену зі своїм домашнім музичним заданням «Береги мрій» вийде команда КВН «Їм Гу», яка представляє Олеську гімназію. Ви всі пам'ятаєте перепитії півфіналу КВН. Як команда ЄГУ відчайдушно врятувала міського голову і заступника Михайла Клима. Але, на жаль, команда ЄГУ не витримала цього тягаря і трішки зажралася. І не тільки я зажрався.
ради? Чи може доміно? Та ні, серйозно. Минулого разу тобі вдалося уникнути справді мати. Рано, ще рано. Але на сьогодні я для тебе маю дещо особливе. Що це таке? Що ви робите? Це ж КВН. Що це таке? А ти хто така? Марта. Яка ще Марта? Коник. Марта, коник. Це ж КВН. І тема нашого домашнього завдання – берег моєї мрії. А першою і найбільшою моєю мрією є мир у всьому світі. Тож, хлопці, не сваріться. Мабуть, кожен з вас мріє бути здоровим. Тож, давайте подивимось такий випадок у тренажерному залі. Шу! Ви сюди, дивись на мою грудь. Як краще видно? Так чи так? Жу! Та подивись на мою грудь, ну! Зараз, лап на нігті до сушу подивлюсь. Марта, а ти куриш? Ні. А, ну ясно, гранний котинок буває коня. Ігор Степанович Насалик. Давайте подивимось. Ігор Степанович, підійшіться за мене. Добре. Добре. Друзі, а ви тільки що бачили сценку Ігора Степановича Насалику? Добре. А ти куриш? Ні. Я то ні, цілюй коня. Веста, пора кохання. А я завжди мріяла про справжнє кохання. Тож давайте подивимось таку ситуацію. Хлопець і дівчина на перерві. О, боже, люба, сонце, зая моя. Я чекав цього ніч, щоб піти в школу і тебе поцілувати. Ти розумієш, вся глибина суть теореми Кущі-Бунюковського полягає в тому, що я тебе зараз палку поцілую. Але взагалі до вектору дії комікс з космосу не тримати. Я завжди мріяв стати хорошим бітбоксером. Давайте подивимось, що всього вийшло. Ай, ясно, не плюйся, може, ясно. Бодя, ходи сюди. Що це, що сталося? Що зі мною таке? Ну, з ким поведеться, від того й набереться. А я завжди мріяла не потрапляти в скрутні ситуації. Тож, давайте подивимось такий випадок. Ви переплутали салон по організації свят та вечірок із службою ритуальних послуг. Ритуальна служба земля людям. Добре. Не вже завтра, я дочекався. Тільки треба замовити. Доброго дня, щось тут моторошно якось у вас. Робота кипить. Я б хотів замовити таку грандіозну подію на завтра. А хто, власне, винуватись? Я винуватий. Що, не видно? Я винуватий. Я подивився, мені ще мама і тато казали, коли я такий малий був. А чого тільки відчуваю? Так, ви знаєте, я так переживаю. Розумію вас. Знаєте, я просто вмираю з нетерпінням. Цікавий у вас гумор. Я б хотів замовити приміщення.
Ну як вам сказати, приміщення буває на одну присому там. Пуп, смерека, осирика, граб. Але для вас можна і на дві присоми. Ні, мені треба, щоб я всіх собою туди забрав. Ну, бачу, ви знаєте, чого хочете. А до речі, яку музику можете мені запропонувати? Ні, ну зазвичай беру там реквієм, але для вас можна і шансон. Та ні, мені треба таку серчучку мені, а виливаю та гігавою пуста. На ваші гроші ми штанець печенят можна зробити. До речі, свято вже завтра, нам треба вас помити, побрити, зробити зачіску. Ого, ви навіть такі послуги надаєте. Ну добре, добре, я згоден. Не переживайте, зробимо все в кращому вигляді. З пантами, з шариками і з легігавою. Марта, давай! Мабуть, кожен з вас мріяв, щоб у світі все було добре. Тож давайте, щоб викорінити людську несправедливість, подивимося такий випадок. Найнагліший грабіжник. Ну хіба ж я не нагрів? Ату! Що за бал у сцені? Лишній бал в фіналі не помішає. Тут кожен знає, для чого грає, тому що кавень у всіх питає. І кожне слово повний боді. Чесно слово, в рекомендації, що там у нас? Чи твій?
КамАЗ КамАЗом, а роботу зробити треба. Чули? Чули, що з вами не переживайте, можна зробити. Тобто вам з вашого можна зробити. Не знову поку придумав руль.
царство, це моря і гуля. Дуже радість, той привітно, зустрічає нас вона. Ай-яй-яй-яй, світля такі, а вони їх українські очі. Попали не попірити ось, прикрадучи на опа, але дійсно вона. Ай-яй-яй-яй, що ж вам сказати? На дорогах не зябри, а дороги лежать. Там у шахи ви веселі і дуже народні, чому дартуємо і з мати, помагаємо тобі. Ай-яй-яй-яй, та ще умрі, краще б і не гіду. Ви дуже багато подорожуєте, відкривали стадіони у Львові, Гданську. Ви колись пите? Ні, тому що мрія вона нас бере. Я не можу спати вночі, лисий клим приснився мені. Ми ще часто не хочемо сказати, що ніде так добре не дихається на повні груди, як у Трускавці. Тому їдьте собі відпочивати в Трускавці, а лікуйтеся у Калуші. Yeah.
Берег Виврі, Берег Виврі. О, Карпати. А що ви смієтеся? А ви знаєте, яка нація любить золото, гроші, банки? Євреї! А яка нація за пляшку горілки будь-яку роботу зробить? Москалі! А яка нація за гроші рідну неньку й батька продасть? А зато як співаємо! Але зараз ми на Україні і граємо в КВН! Усі 6 років в КВН говорили про всіх і про все. Відкривали різні теми. Та мало хто говорив про Калузьке міське телебачення. Хоча після всіх ігор КВН всі чекають його випуску в ефір. І на думку команди Тракеїв, ну працівники КМТ просто заслуговують поїхати на берег своєї мрії, на Кіпр. Отож, як ми це уявляємо? Віталій Михайлович Крофта? Так. Вам лист? Лист. Прийшов мені це лист, він помір у мене до сліз. Їдемо ми на берег Прі, під Портилом, о Боже мій. Сам про це я мріяв, хіба тебе чекає нас, та не втрачай надію. Не буду знімав каменне щас. Так, тільки вичистив. Вночі, де є? Паспорт. Є? Так. Журналістка. Є? Оператор. Оператор є? Ведуча. О, ведуча є? Ніби все, дорого! Ігор Степанович буде відправляти кавайщиків на Кіпер. Дивимось! Добрий день! Вас вітає місто! Калуш, герой, перше європейське містечко в Івано-Франківській області! Ось вам презент від нашого європейського містечка! Їжте на здоров'я! Давайте обнімемось! Це заїжджайте до нас в гості! Уваги, чудеса Калуша. Тільки у Калузькій маршрутці ви можете познайомитися з першим чудом Калуша. Це коли їдеш одиничкою на вокзал, а твій телефон та гаманець виходять на технікумі. Наступне чудо Калуша – це площа. Отож, випадок на площі. Привіт, кохана. Привіт. А ти приніс квітик? Звичайно, це тобі. Вася! Також на площі можна і розважитись, пограти Калузьку Формулу 1. Тут різні машинки, і від Запорожця, і до Феррарі. Але в ті і в інших треба крутити педалі. А наше наступне чудо – це Калузьке ДАІ. Отож, випадок біля фуршету. Зарок піше в ліс, машина з'їдє, і Калузьку зламала. А то вікна затонували, ну нічого не вийде. Добрий день, старший сержант Петренко, можна ваші документи? Доброго дня. Так, зараз тільки цю камеру. Камеру? Так. Сьогодні 6 травня. Я пристібнутий з двох боків. Теорія є.
Вогнасник є! Аптечка є! Причина зупинки! Причина зупинки! На камеру! Ви взагалі-то мого напарника збили? Це не треба на камеру! Може домовимось? Ну давайте домовимось, з вас 100 гривень. Як 100? Може 50? Та як наш двоє? А ні, напарника збили, давайте 50. Не тримай! Наступне чудо – це Хотін. У Хотіні існує повір'я. Якщо дівчина перестрибне купальський вогонь, то вже до осені їй брити ноги не треба. А наступне чудо Калуша – ралі. Запитайтеся, чому? А тому, що туди потрапив наш калушанин Богдан, який таксує на форсажі. Умнішка! Буксіка! Озер не сподобає її! Де Боня? Ну давай, де Боня? Опа, Боня, тупець! Стой, Боня! Стой! Боня! А що, я не на форсачі так катався, ти що маєш? Взагалі не знаю. Є п'ятачок. Третя поправка до Конституції України передбачає, що Калуш європейське місто. А згідно Краківської конвенції, Україна далі і не має права вступити в ЄС. Та до чого Краківська конвенція до сучасного політичного життя країни? Та у Греції взагалі конвенції немає. Та при чому ще? Папуль! Сильвечка, почув? Та увісять тобі, синок! З Євро-2012, то нашому журі більше нічого не залишається, як дивитися футбол по телевізору. Ну, давай, давай, зупи! Слухай, Жозе. Привіт, коханий, як справи? За 5 хвилин нічого суттєво не змінилося. А ви там не п'єте? Не п'ємо. А дівчат біля вас немає? Які дівчата? Тільки Климік Льох. Ну добре, папа, коханий. Увай. Україна! Ну, давай, ти! Ну! Алло, привіт, це Міша Клим. Так. Це Жузаль. Тільки не кажи Ігору, що це я дзвоню. Привіт, мамо. Мама! Ви там точно не п'єте? Та ні, не п'єте. О, горілку привезли. Ах, ви там п'єте? Та не п'ємо ми. Боже, дівчата підійшли. Ви, дивись, дівчина стриптиз танцює. І дівчата біля вас є? Так, так. Ми тоді п'ємо. І дівчата підійшли і роздіваються. Тебе до телефону, Іро, дружина. Нашу команду на Кіпр, то Трикаїв вам обіцяє. Готель не спалити. Місцевих не бити. На пляжі не смітити. Біотуалет ходити. Дівчат не дурити. Пиво не пити. Гламур не курити. Калуш не забути. Найкращими бути. Стати шотом, стати сяту, пити ухлити квартал. Біга у гламур сім-сім, хто сказав, що лед моїм. Прибирає клим на сали, як куди, кого відправив. Представляє
одну зі шкіл Калуша, але має назву, яка не збігається з шкільною. Що я буду вам розказувати? Це ПТУ, перші та що танцюєте культосвітнє? Більше драйво! Читала мені багато казок про фантастичні країни, острови. Ага, мама тобі лиш читала, а Ігор Степанович нам подарував. Що подарував? Як що КВН, острів наших мрій. Новини від медицини. Розумні діти підозрюють, що у лелеки з капустою якісь шури-мури. Акція закінчилась. Шановні пані та панове, урочисте відкриття пам'ятника Роману Шухевичу оголошується відкритим. Слово надається ініціатору ідеї Оксані Гузенець-Мудрих. І обруча вчитель астрономії показав дітям Сатурн. А у нас розмова двох хлопців. Чувак, я влюбився. В кого ти влюбився? Леру. Що ти вона? Та слухай, вона ідеал. Прожив вчора додому, сидимо ми біля під'їзду, а вона каже, типу, зайди до мене додому, в мене батьків нема. Ну я тебе починаю відмазуватись, типу мені встидно, типу завтра рано до школи вставати. А вона каже, ти чо, братан, не стидайся, в мене також ножки порвані. Ну як я міг після цього не закохатися? Що, відірвемось? Відірвемось! Ви переглянули мініатюру гудзики на дискотеці. Кримінальні новини. Курка з відрубаною головою в стані ефекту встигла добігти до відділку міліції і написати заяву. А у нас діалог з мером на вільному форумі міста Калуша. Курувати медициною. Він же не є фахівець.
така оця. Ніхто не пойме цієї віщі оця. А чому в квартирі на Коновальці ви живете з Матвійчуком? Вам комфортно вдвох? Кулінарна книга розпочинається зі слів «Вкрадіть каструлю». А у нас казка на ніч. Шарик, вовки на купелі, все в автомобілі. Мам, я серйозно, що ти куриш? Ваш син цілу перерву бігає за дівчатами. Але в його віці всі бігають за дівчатами. З ножем? Діма, я не люблю нашого меншого братика. Хавай, що мама дає. Макс, ми їдемо в горі, там холодно. Ти теплі речі взяв? Ага, взяв. Аж ти бутилок. Діма, ну скільки я ще буду спати з нашим дідусем? Мама казала, що мав грошей для Бога. Алло, це секс по телефону? Так, це секс по телефону. А чому так тихо? Бо я на нараді в боці міського головаря. А чого ми в нашому кавені ніколи не згадуємо про нашого колишнього директора? Личука! Термінатора! Що це з'яв? Повір на те! Марія впала і розбила підборіддя. Але нічого, у неї є друге. Закоханих Світлану та Владислава. Світлана, будь ласка, скільки тобі років? Знаєш, дівчата таки не питають. Будь ласка, скажи хоч першу букву, будь ласка. 16? Ні, 14. Це гаверка, це народження сміху, зня потіхи. Це гаверка, незабутні хвилини, щастя години. Це гаверка, заплакані очі, радість про ночі. Це гаверка.
домашкою. Ну, а зараз. Ну, а зараз на цю сцену. На цю сцену вийде зі своїм музичним завданням. Тема якого «Берег моєї мрії». Команда КВН. Зараз увага. Хокінський квартал. А чи не стається вам, панове, що ви дуже мілко плаваєте? А чи не стається вам, що пора стати капітаном більшого корабля? Який корабель? Я мав на увазі більшого корабля. Та ну, можна сказати просто, судно, уявляєте? Ми попливемо на судні. Уявляю, всі ходять висудно, а ми попливемо на судні. Ніяких суден, судна в лікарні, а в нас буде яхта. А як ми її назвемо, то зводьте пропозицію. Вам лише одні позиції на умі. У нас тепер одна позиція, громадянська. В цій позиції і будемо стояти. І не тільки. А зараз час думати про море. Море, після зими так хочеться відігрітись. Ага, значить, дехто збирається піти в море, щоб відігрітись? Звичайно, а куди ж іще йти? В баню. А наша спільна мета – доплисти до берега моєї мрії. Тому мою яхту назвемо просто «Калуш». Як корабель назвеш, так і він і попливе. Калуш? Саме так. Калуш, він теж берег моєї мрії. Ти розумієш, він для мене як ікона. Так, ти правий, Тари, це святе місце, я б сказав, свята земля. Тоді ти теж ікона. Ну чому, капітан? Бо коли я на тебе дивлюся, мені хочеться перехреститись. О, віддати швакрові? Тьфу, звичка. Віддати швартові? Як це віддати? А може продамо? Привет! Знову вікна виписувати будуть, брудом поливати.
Матвійчук, як там помив ще перед пастою. А чому я його не бачу на палубі? Вітаю, привіз! Каже, ексклюзив? Ексклюзив? Тільки він може привезти те, що є у кожному калузному магазині. А чому в нього так очі згузилися? Бо ті, хто бачили китайські технології, очі не розширюються, а звужуються. Я надіюсь, це навіть не впливає. Чого доброго почне займатися ушу і буде називати себе Матвійчук. Ушу, це здорово, хоча я з дитинства мрію про танцювальний гурток. Мрію танцювати. І що тобі заважало? Показати. Увага, громадяни-пасажири, пропливаємо без людей острів. Зупинка 5 хвилин. Просимо вас взяти участь у акції «Залиши після себе селі». Хлопчики наліво, дівчата направо. А хто это сделал? Капітане, а купіть сувенірчик, я дам вам скидку. Ну, скидай. От я, кажу, завжди мріяв про безлюдний острів. Уявляєте, я Кропінсон. І 7 п'ятниць на тиждень. Ну, теж мені мріє. Та в нас і так 7 п'ятниць на тиждень. Вже не краще на фермі працювати, ніж сидіти на острові. І чим краще? По-перше, вдома, а по-друге, весь час пчолками. От я пам'ятаю, мій дід весь час повторював. Як не будеш вчитися, трактористом будеш. Все таки сталося, як не було добавився. От такі трактори тримають. У чому справа? Тут головне харизма. А що це таке? Ну, це і лице, ти ж трішечки більше. І трішечки вище. Слухайте, а давайте в море монетку кинемо. Щоб мрії збули, і ми ще сюди повернулися. Ти що? Ні, це кидати ми не будемо. Треба кидати щось таке, це хочеться повернутися. Пропоную кинути кавер, бо за ним ми обов'язково повернемося. Твоє раз така штука не пройде. Давайте, по-людськи.
не бачили 7 днів. У школі не сталися, костюмами займалися, і жартами дістали вчителі. І хай навкруг кричать усі, що кавену в полі, ми що тратимо на марно ми свій час. Не можемо без гри прожити, на сцені тут найкраща, ми по кавен, як до це всіх нас. Не сниться нам нічого, вже не сниться. Середземному морі. Всі ми мріємо там побувати. Отож переносимося на Кіпр. Наші туристи, як не вірок, вистані світом. Тільки вони варять пельмені в джакузі. Тільки вони підкурювали від статуї свободи. Їх боїться і поважає світ. То ми вже приїхали? До Кіпра? Ага, пані Мирон, як багато ми маємо. Ігор Степанович, як є, значить, до Кіпра. Так, скільки нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ні? На Агу, далі, добре. Псоми, як ударі, пацани, вибачте. Дев'ять, ага, я дев'ять. А десятий де? Андрюшка? Волковецький Волк? Не шукай мене. Команда, бачу, ми вже приїхали, та? А ми читаємо, то має бути наша. Но, те, г. Готель, дурню, готель. Ну що, на реєстрацію? На реєстрацію. А у нас випадок в готелі. Та ні, я зараз поговорю. Доброго дня! Вас турбує адміністратор. Нас теж турбує адміністратор. Відчиніть двері. Пароль. Який пароль? Від Wi-Fi. Так, я маю ключі від усіх дверей. Чуєш, але прикинь, вона має ключі від всіх дверей. Вона там була. Чекай, я представлю. Ladies and gentlemen, зустрічаємо Дамблдора. Що ви зробили з президентським номером? А що? Навіть президент знає як народження. Ви придурки, що з плагою чого там ніч стерчить? А що? Ми зайшли в номер, включили телевізор, то на Animal Planet і пішли на оленів полювати. Так ви вже хто такі? Тут щось криміналом пахне. Доброго дня. Вітаємо, ми перевірка. Ви отримуєте 5 зірку. Файстон. 5 зірколи? А чи ж ви зразу не сказали, що ви з комісії? Почекайте, будь ласка, коли пусти. Алло, качка, прикинь, 5-зірковий готель. Так, слухай, давай всіх збираємо та маємо святкувати. Почекайте, будь ласка, 15 хвилин. Я зараз прийду. Чуєш, Андрю? Що? У нас є 15 хвилин, щоб змотатися звідси. Тікаємо, Андрюха! А українські туристи продовжують робити невеличкі секретики в піску. Отож, раз випадок на пляжі. Ой, але пісок горячий, ай, як пече. Ти що? Ти ж Європа? Тут усе підігрівом. Людина топиться!
будь ласка. Та ні, я тебе люблю! А я не думав, що я вся недольше габанна. Файно, Сенку, файно. А я іду така я вся, така я п'яна. То які пих так не матує. Сенку, так файно не ще, аби було. А я на сонечке лежу, а я на сонечка гляжу. А я лежу, а я гляжу, а Юля сидить. Алло, кіс, я ж просив не дзвони, я в Верховній Раді. А, бюджет України. Ну та що там, дай 2 рубля, та й по бюджету. Ага, але не забудь калушу виділити. Файне місто, я його так люблю. Калушу, так. Захотіла зробити татуювання неадекватного місцевого майстра. Добрий день. Доброго дня. Вас вітає тату-салон Сніжинка. Виколіть мені, будь ласка, очі. Виколити вам очі? Так, виколіть мені очі на спині. А у вас є очі на спині, так? Ні, тому я хочу, щоб ви мені їх там викололи. Але як я виколю вам очі на спині, якщо їх там у вас немає? Це тату-салон? Це трамвайчик. Тоді пробийте мені, будь ласка, талончик. Це анестезією чи без? Це трамвайчик? Це тату-салон Сніжинка. А ви тимчасові татуювання робите? Тимчасово не робимо. Тоді зробіть мені татуювання там, де ніхто не побачить. Де? В Швейцарії, так? Ви дебіл? Я Адольф. Офіціант! Ще дві пляшки акценту, будь ласка. Кіпр — це насправді таке місце, де можеш 2 тижні говорити з дівчатами на іноземній, а потім зрозуміти, що ви живете в одному селі хата в хату. А у нас випадок на дискотеці. Чуєш, що ти рухає? Що ти прийдеш, як окопав, як ти маєш? Капілянський працю, ну дітей, ще ти не наше рішне. Hello? Hello? Ти чо? Як є? Ти чо скид у нас вільного яйця? Лондон із Capital of Great Britain. Ясно, я тут із Capital of Great Britain. Who is on duty today? Чим в курсі англійську, то ти легенди проєвовсько. Короче, єсли сюда чіпся, we go to the bar, look. And you come to us, через 1 година, understand? 1 година, или хотел. Оце чим у пічу передавати? Чуєш, Соломія, ти не казала, що це якихось іностранців під чіпу? Оля, це не наш день. Останній, останній. Більше мені стояти не обладати.
не зіграємо разом із цими чудовими людьми в таку чудову гру, яка лає. Але де б ми не були, куди б нас не закинула доля, ми завжди пам'ятатимемо про непередбачену гру, яку відкрили Руслан Павлович Насалик. Знаєте, за ці 4 роки ми зрозуміли, що КВН – це не гра. КВН – це наше життя. Це берег нашої мрії. Командам я пропоную їм сказати декілька коротесеньких слів,
про сьогоднішню гру. Отож, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Клим. Будь ласка, йдемо в мікрофон, розпочнемо з нього. Поаплодуємо. Хвилиночку. Пане ведучий, у нас ще завтра один день, і тому визначання переможця за два дні. Розуміло. Для інформації. Ну, а всім командам дякую за ваше, за вашу роботу, за те, що ви показали. Думаю, що жарти про Клима не дадуть нам можливості вести наш конкурс, четвертий конкурс «Жарти про Клима». Дякую. Ну що ж, таке загальне. Можна. Добре, ну що ж, я до малесенького слова ще запрошую. Покажу голову. Ігоря Насалика, голову. Ми хоч сьогодні об'явила деяка команда, що ми закінчуємо виступати, але я сподіваюся, що КВН в місті Калуші не зупинятись не буде, він буде продовжуватись з року в рік. Певне, не тільки що єдина команда, яка завершить назавжди виступ, це команда Батярів із Франківська, тому що вже по Лозиці вони не цікаві. Спасибі за вдалий жарт. Ми перше, не знаю, чим завершиться, але дуже сподобався жарт, якщо вже сьома школа. Ну, дуже хоче лобстерів, тому я завтра їх запрошую всією командою. Ми зробимо їм завтра лобстери тут в Калуші. Привезуть з Києва і суші, ми всі разом повечеряємо. Ну, а звичайно, треба віддати належне, що розпочалась виборча кампанія. Клим Михайло Васильович приймає активну участь в ній, так? Якщо я колись депутатам говорив, що я точно знаю, хто буде наступним мером, і коли з задоволенням завжди питає, а хто ж буде наступним мером? Я говорю, той, за кого проголосує більшість мешканців Калуші. Вони були розчаровані. То сьогодні три особи розпочали активну виборчу кампанію. Наталя Йозепля з землею, Табачук. Просто Табачук. Ну і, звичайно, Клим. Тільки важливо, щоб кожен із них зрозумів, що таке поза, а що таке позиція. Бо позиція – це коли ти, а поза – це коли тебе. Дякуємо голові журі, військовому голові Ігору Насалику. І ми приступаємо до оцінювання нашого останнього конкурсу музичного домашнього завдання. І в порядку виступу команд, нагадую, максимальна оцінка 10 балів, плюс 1 бал від міського голови. Хто заслужив? Так? Регламент 7 хвилин. Отож, першою на цю сцену виходила зі своїм музичним домашнім завданням команда «Тати Шо». І їхні оцінки. 8, 9, 8, 10, 9, 9. 10, 10. Поаплодуємо. Другими на сцені була команда в десятку, 10-та школа. 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Прямо майже в десятку, дякую. Третіми була команда КВН «Don't Stop», друга школа. 8, 8, 8, 10, 9, 10, 10, 10. Наступною команда КВН «Гі-Га-Гу» гімназія. 9, 9, 9, 10, 9, 9, 10 і 10. І завершувала наше музичне домашнє завдання команда 7, 7, 7 школа. 8, 10, 9, 7, 9. Давайте поплескаємо, як казали. І плюс один. Плюс один для цієї команди. Якась? Я думаю, це лобстери. Було плюс один. Ну, я попрошу підсумувати бали за третій завершальний конкурс і за всю гру голову лічильної комісії Віталію
Італія Крофту. А перед цим ще раз поаплодувати нашим командам і за чудово проведений час. Дякуємо вам. Дякуємо, звичайно, залу за таку бурхливу, спекотну атмосферу. Ну і, звичайно, місто Калуші за те, що воно розвиває такі хороші кавалерійські таланти. Я думаю, наші кавалерійські оцінки за гру голова лічильної комісії Віталій Крохта. Оцінки за домашнє музичне завдання. Команда 7-7, 69 балів. Команда Татишо, 73 бали. Команда Донстоп, 73 бали. Команда Гігаву, 75 балів. І десятку, 79 балів. Загалом, команда 7-7, 181 бал. Команда Донстоп, 197 балів. Команда Гігаву, 210 балів. Команда Татишо, 213 балів. І команда Десятки, 231 бал. Підтримуємо своїх команд, давайте говорити! І я запрошую всіх! Сьогодні буде вирішуватися доля всіх призів. Сьогодні буде вирішуватися доля ось цих молодих, хороших кавенівських кадрів, за якими майбутнє, я думаю, не тільки обласного, а й українського, взагалі, вищого кавену. І до всіх чотирьох команд, які вийшли на сцену, я також хочу запросити на цю сцену капітанів команд, які грали у вчорашній фінальній грі. А саме в десятку 7-7 Гігаву, Татишо і Донстоп. Будь ласка, капітане, піднімайтеся на сцену. Хто за кулісами, хто? Будь ласка, ставайте так десь куди в кут. Ви не наказані, просто станьте в кут. З сокірою не можна виходити. Ага, це помста, я зрозумів. Я зрозумів, між цими людьми є взаємна любов, ну що ж, це добре. Ну, щоб потягнути цей такий торжественний момент, щоб його більше розтягнути в цю інтригу, я пропоную шановним членам журі, всім, хто сьогодні оцінював наші команди, хто знає, хто як жартував, сказати декілька слів про цілий сезон, про фінальні ігри і про цих молодих хлопців та дівчат. Давайте розпочнемо ми з начальника управління у справах молоді та спорту Михайла Клива. Поаплодуємо йому. Що стосується цього сезону 2012 року, він вдався, він краще, ніж попередні роки. І команда коледжу культури своєю участю тільки підсилила його. Я дякую всім глядачам, я дякую всім командам і всім, хто вболівав і переживав, і робив карловські калери. Дякуємо, поаплодуємо пану Михайлу. Що ж, переходимо ще до начальника служби у справах дітей Лесі Дзунзи. Пані Леся, будь ласка, пару слів, будь ласка. Я дуже
отримала масу задоволення від вчорашньої гри, сьогоднішньої гри. Я вам щиро дякую і думаю, що сьогодні виступили і вчора багато друзів. Ви навчилися краще спілкуватися, а спілкування – це основа нашого життя. І ви тут здружилися і стали 9 команд, всі однією сім'єю. Це саме найбільше все, що ви отримали від КВ. Дякую вам за друге. Дякуємо вам. Слово редактору газети «Вікна» і шеф-редактору сайту «Вікна.ua» Оксана Озенець-Мудрик, будь ласка. Щиро дякую за надане мені слово. Обов'язково. Хочу щиро подякувати за те, що мене запросили в журі. Я перший раз в журі. Попрошу вибачити, якщо щось мої оцінки не справджуються з вашими якимись оцінками. Звичайно, в нас будуть переможці. Хоча я так думаю, що Юрій Степанович так придумає, що сьогодні всі будуть переможці. Правда, Юрій Степанович? Він знає, тому що він знає. Мені дуже було приємно бачити всі наші команди. Звичайно, видно, яка команда виступає перший рік на сцені. Це, наприклад, команда ПТУ, це була команда «Голубці». Але я дуже вірю, що, наприклад, наступного року вони ПТУ і «Голубці» були, правда? Ну, були у нас «Голубці» з третьої школи, які виступали перший рік. Це команда, яка вчора виступала, дві навіть команди, які виступали сьогодні. Сьогодні були дуже артистичні команди. Але ще я звернула увагу, що, наприклад, щось глядачі не підтримують команду походження. Мені, наприклад, дуже трохи образливо. Ми маємо підтримувати всіх, тим більше, що ви є однолітками, і ви маєте дружити, і щоб більше того мене не було. Ви маленькі дуже оцінки. Щиро дуже дякую. КВН живе, КВН буде жити, і мені дуже було приємно, кількох команд були такі ліричні відступи. Було видно, що люди ледь не плачуть, прощаючись з КВНом. Це дуже було мене дуже це. Зворушили, дуже дякую всім. Дякуємо за зворушливі слова. Прошу, будь ласка, Алла Терещенко, директор програм «Мінерал». Буду короткою, лаконічною. І у підтримку ходіння Калуш – велике село. А ви всі молодці. Дякуємо. Заступник міського голови Василь Курчин, будь ласка, декілька слів. Дякую. Я перший дивлюсь КВН, перший в журі. Я просто вражений. Всі молодці, всім велике спасибі і успіхи. Руслана Байда, наступник міського голови. Шановні глядачі, шановні учасники, і сьогодні, і вчора був відповідальний день і для учасників, і для нас, членів журі. Я хочу також щиро подякувати з року у рік наш КВН все професійніший, все дотепніший. Вдало жартуєте. Велике-велике вам спасибі за ці 2 дні свята. І, напевно, ще велике спасибі Ігору Степановичу за те, що він є організатором цього дійства в Калуші, цього свята, яке всіх здружило. І я думаю, що всі ми з року в рік з нетерпінням чекали його і будемо далі чекати. Дякую вам. Також дякую Оксана Табачук. Упродовж 2 днів у нашому місті відбулось справжнє свято КВНу. Високий рівень підготовки, здоровий жарт і хороший настрій. Я вас всіх дуже люблю. Дякую, щасти вам. І, звісно, пан Ігор Масалик, міський голова і голова журі. Декілька слів, будь ласка. Ну, перш за все, саму основну задачу КВН виконано, то, що наладилась комунікація між школами. То, що на кінець ми вже із шкіл зробили велику дружню родину. Навіть вчорашній зустріч, коли ви допомагали один одному у виступах, підтвердження цього. Мене вже вам здивувало, вже троє на Кіпрі, бачите, в шортах стоять. Вася Жук, Жук і Хевич. Їм вже тільки очки добавити. Сидять під пальмами і курять вам вух. Хоча я повинен вас розчарувати, от буквально приїхав з Арабських Еміратів, поїхав з сім'єю, з дружиною. Думаю, треба відпочити від міста.
вийшли на пляж, перший раз подивився пів Києва. Тому, шановні друзі, звичайно, дуже вдячний вам за виступи. І перемог. Дякую вам. Поаплодуємо, будь ласка, нашому журі. Ну і, звичайно, ми підходимо до вирішального моменту, так? Тянулася інтрига. Прошу журі приготувати свої оцінки для наших команд, щоб оцінити їхню кмітливість та веселість. Нагадую, був конкурс «Домашнє музичне завдання», тема «Берег моєї мрії». Максимальна кількість балів – 10 і плюс 1 від міського голови. Хто ж заслужив? Отож, порядку виходу команд на сцену. Першою своє домашнє привітання, домашнє завдання показувала команда КВН 3КІМ, коледж культури та мистецтв. Оцінки 8, 9, 9, 9, 9, 10, 10, 10 і плюс 1 від міського голови. Другими на цій сцені «Берега своєї мрії» показувала команда КВН ПТУ. Оцінки 9. 9, 10. Третіми на цій сцені своє домашнє музичне завдання показували Хотінський квартал. Хотінський. 9, 10, 10, 9, 8, 10. Ну і мені одиниця, я не вивчив. І завершали домашнє музичне завдання команда КВН «Гламур», 6-та школа. 9, 10, 10, 10, 10, 10, 10 і плюс 1 бал від міського голови. Поки рахується оцінки за домашнє музичне завдання та груз цілком, давайте поаплодуємо командам. Команди, поаплодуйте залу за таку чудову атмосферу, що сьогодні буде у нас на КВНі. Ну, я попрошу пана Віталія Крохту проговорити наші оціночки. Результати домашнього завдання. Команда перша та успішність – 74 бали. Команда «Хотінський квартал» – 74 бали. Команда «Трикаїм» – 75 балів. І команда «Гламур» – 79 балів. Загалом за три конкурси. Команда «Хотінський квартал» – 206 балів. Команда ПТУ – 210 балів. Команда «Трикаїм» – 213 балів. І команда «Гламур» – 214 балів. Загалом за два дні. За два дні, будь ласка, увага, важливі результати, будь ласка. Команда «Сім-Сім» – 181 балів. Команда «Донстоп» – 197 балів. Команда «Хотінський квартал» – 206 балів. Команда «ПТУ» – 210 балів. Команда «ГІГАУ» – 210 балів. Команда «Татишо» – 213 балів. Команда «Трикаїм» – 213 балів. Команда «Гламур» – 214 балів. І в десятку – 231 бал. Перші 5 команд – «Десятку», «Гламур», «Трикаїм», «Татишо». Команда
ну оскільки п'яте місце має однакову кількість балів, тому я запрошую на сцену капітанів команди. Десятку. Будь ласка. Та ти що? Гламур. Три Каїм. Гімназії. І першої школи. Ну, перш за все, оскільки звукооператор допомагав, довго працював, то звукооператора ми обов'язково також відправимо, який працював. Це перше, він вже їде. Я думаю, це буде справедливо. Замість Клима. Жартую, жартую. Ну і оскільки пропіарили так Калужське міське телебачення, місто отримало такий величезний стимул, то в команду включаємо і Віталія Крохта, звичайно. Ну і щоб дивували президента, то беремо Оксану Титіну. Тепер. Шість команд, і я хочу, щоб шість капітанів команд прийняли рішення, оскільки я думаю це. Або вони шість їдуть на Кіпр, або всі дев'ять їдуть в Турцію. У вас 30 секунд. Час пішов, так? Повинні ваші сьогоднішні питання розуміти. Ми вирішили, що найчастіше буде, щоб поїхали всі 9 команд. Ми підтримуємо цю ідею, відправляємо всіх тут. Всі 9 команд. Аплодуємо! Ну що ж, друзі, не розходіться. І ще хвилинку. У нас ще був приз за саме останнє місце. Тому останнє місце зайняв хто? 7-7, то в ним сьогодні накритий півчетвертої. Вони просили лобстери. В їхній команді накритий стіл. Підтримає синами. Заходьте. І я... І гімн. Так. Я пропоную всім ще раз, останній в цьому сезоні, заслухати гімн. Thank you.
і громада ще сильніша стане. І процвітати будуть калушани, уже не вийде калуші зірвали. І розвиватись вже не перестане, хай у столиці зазрять нам кияни. Найкраще жити вміють калушани. Let's go!